А на першому місці поки що Олара Марія. 38581. Форкіна своєю сумою поки що на третьому, 37929. Карпенко на четвертому. Бачите, як все складається. Це спорт. Здається, вроді би все, вже все закінчено. І от поки до останнього приладу не закінчиться, не станеш вже. Чекаєш тої перемоги, чекаєш, вона, бачите, як. Але зараз ми дивимось на моніторі, у нас висвітилось, Розчупкіна вийшла на третє місце. 38-205. Вона відмінно виконала вправу на колоді. 9,75 сотих. Добре, що у нас є ж такі гімнастки, які можуть підтримати одна одну, але все ж таки дуже шкодуємо, що так сталося. Отже, поки що Марія Олару на першому місці, китаянка Сюдлю на другому і наша Валера Щупкіна на третьому. На колоді виступає Галина Тирик. Галя закінчила право на колоді. Наші гімнастки закінчили виступи в багатоборстві. Зараз вже ми дивимося на моніторі. На третє місце вийшла китайська гімнастка. Ну, це австралійка стрибала. Знову австралійка. Чуєте, як трибуни зриваються. Тільки що Марія Лару, Сюньлю, Юньянь, перше, друге, третє місця. Валера Щупкіна йде четвертою. Світлана Форкіна змогла випередити нашу Вікторію Карпенко. Стрибок, відповідно, п'яте, шосте місця. Так, стрибок хороший, але тільки, я думаю, база в нього не дуже висока буде. Тому оцінка, бачите, 9,037. Тому що базова оцінка його 9. І 4, напевно. Можливо, 9,5. Галина Тирик 9,512 отримала на колоді. І зараз вона займає 11 місце. Але ще не всі гімнастки закінчили свої виступи, так що будемо чекати. Знову австралійська гімнастка виконала стрибок упорний. Це австралійська гімнастка, яка займала третю позицію. Зараз подивимося, яка оцінка. Але я думаю, що вона в трійку призерів може і не війти з такою оцінкою. Я думаю, що вона не війде, тому що досить невисока буде в неї оцінка.
тому що і другий стрибок у неї теж базово не дуже висока. 9,3. Але все ж таки для австралійської гімнастики поки що вона на п'ятому місці. Але все ж таки опередила Форкіну, Карпенко, наші гімнастики, які практично лідери світової гімнастики. Так, поки що Ліза Скалер на п'ятому місці. А попереду, як і раніше, Марія Лару, за нею китаянки Сюньлю і Юньянь. Прощупкіна наша поки що четверта. Дуже хотілося б, щоб у Прощупкіни був досить сильний стрибок, тоді вона би розраховувати могла б і на більш кращі місця. Вільні вправи, там у неї були помилки із-за того, що вона виходила за килим. Це мінімум її 0,2 зняли, це дуже важливо. От дивіться, зараз 0,2. Вона займає четверту позицію, програла 0,1 третьому місці. І 0,2 з копійками програла другому місцю. Уявіть собі, значить, оці 0,2, що вона вийшла за килим, от її місце. Не рахуючи вже те, що Карпенко просто випадок, що вона, от бачите, не справилася ж таки. Зробила все, вільні вправи, все зробила і стримала добре. Єдине, що от далі крок треба було зробити, наскільки от напружена все ж таки гімнастка, що от кожна гімнастка, я не говорю тільки про неї, що це просто непередбачено, що отак от стається, ви бачите. І зараз залишилася остання ще зміна, яка повинна виступити після неї.